Я вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій тернопільській студії представник політичної партії «Сила і честь» Андрій Гайдуцький. Доброго дня. Пан Андрій, нагадаю нашим слухачам, що є економіст-міжнародник, кандидат економічних наук, банкір і експерт з питань міграційної політики. Отож, цілком логічно, що сьогодні ми поговоримо про основу основ нашого життя, про економіку. Ми обговоримо економічну стратегію партії «Сила і честь», поговоримо про те, чому в Україні такі дорогі кредити, ну і не обійдемо тему проблеми українських мігрантів, як повернути українців додому, і, звичайно, одна з найбільших наших бід – корупція. Отже, пане Андріє, я проаналізував програму вашої партії. На першому місці блок питань, присвячених основам конституційної демократії, а на другому місці все-таки ключові елементи стратегії економічного розвитку України. І так треба гадати, що цим питанням ваша партія приділяє особливу увагу. Тут я вас нарахував там таких 7 позицій основних. Будь ласка, розшифруйте їх детальніше. Дякую. Так, ми вважаємо, що сильна економіка – це сильна армія. Сильна армія – це сильна країна. Таким чином, проблемам економіки, проблемам зростання нашої країни потрібно приділити ключову увагу. І в основі основ нашої програми партії є добробут звичайної людини, можливості її розвитку, можливості її вдосконалення, можливості користування тими економічними благами, які в цілому доступні людині в 21 столітті. Одним з ключових елементів розвитку людини є доступні ресурси, в першу чергу фінансові. А на сьогодні в Україні, на жаль, вартість кредитних ресурсів є дуже великою. Якщо ми порівняємо з Польщею, то в середньому населення бере кредити, якщо для бізнесу це приблизно в 5-7 разів дорожче, якщо на споживчі цілі це в 10-15 разів дорожче. І тому не зрозуміло, чому люди виїжджають за кордон. Тому що там є кращі і легші можливості для саморозвитку, для розвитку власного бізнесу. Таким чином ми маємо приділити важливу увагу до здешевлення вартості кредитних ресурсів. Про це ми можемо поговорити. Подивіться, у мене є дані на січень цього року за повідомленням прес-служби Національного банку України, що вартість кредитів для бізнесу збільшилась у нас до 20, майже до 21% річних. А для населення до 33% річних. Тобто вартість кредитів збільшилась. В той же час портфель гривневих кредитів для населення за рік зріс на 30%. Так. Кредити дорожчають, тим не менше люди продовжують брати. І люди, і окремі, і в бізнесі, може, не ті цифри, але тенденція та сама. Так. Але разом з тим, частка кредитів відносно ВВП в Україні лишається однією з найменших у Європі. У нас частка кредитів фізичним і юридичним особам до ВВП складає десь 25%. В Східній Європі близько 60-70%, в розвинених країнах Європи десь 100-150%. Це говорить про те, що все рівно бізнес, населення дуже помало бере кредити. Низький рівень закредитованості економіки. Це пов'язано з високою вартістю. Якщо ми беремо малі обсяги кредитів, значить ми розвиваємося меншими темпами. У всьому світі весь бізнес розвивається за рахунок кредитних коштів. Таким чином ти можеш мультиплікувати свій розвиток. Оскільки власними ресурсами розвиватися ти будеш дуже повільно. Так? Краще я на одиницю капіталу візьму ще одиницю капіталу в кредит і куплю 2 комбайни, наприклад. Так? Чим я за свої гроші тільки куплю один комбайн. Коли в мене є 2 комбайни, я можу в 2 рази швидше прибрати з поля, в 2 рази швидше виставити продукцію на продаж. І таким чином обіг економіки прискорюється, пришвидшується. А вільний час від збору урожаю, я ці 2 комбайни здаю в оренду, і вони вже інше поле косять. І так само я вже заробляю вже на оренді цих тракторів або комбайнів. Таким чином, не дивно, що в розвиненому світі рівень закредитованості економіки набагато вищий. І це не негатив, насправді це позитив.
Стосовно іншої важливої теми, про яку ми говоримо для розвитку середнього бізнесу, середнього українця, це децентралізація. Ми вважаємо, що кошти повинні спускатися, бюджетні кошти мають спускатися вниз на місцевий рівень, на сільський рівень. Адже на сьогодні, хоча децентралізація активізувалася, однак до сих пір значні обсяги бюджетних доходів формуються в центральному бюджеті, потім через субвенції направляються в місцеві. Але тут центральний бюджет, центральна влада через ниточки тримає місцеву владу і таким чином намагається від них щось витребувати взамін цих субвенцій. От на сьогодні, наприклад, тільки 60% податку на доходи фізичних осіб направляється в місцеві бюджети, 40% до сих пір в центральному бюджеті. Лісовий податок. Ну, ліси ж знаходяться в регіонах, а не в Києві. Чому лісовий податок до сих пір йде в центральний бюджет? Тому таким чином ми виступаємо за те, щоб ще більші обсяги податків і зборів направлялися в місцеві бюджети, щоб громади самі приймали рішення, на які статті використовувати ці витрати. В першу чергу, я впевнений, ви хочете їх використовувати на інфраструктуру, на відновлення доріг, на відновлення соціальної інфраструктури, житлово-комунальної інфраструктури. Тобто оцих 40% податку йде в Київ, і хтось там в ручному режимі може ці кошти розподіляти в тому чи іншому регіону в зв'язку з певними якимись політичними чи так, особистими преференціями. Так точно. Крім того, щороку ж з'являються так звані точечні регіональні програми. Давайте, наприклад, в Дніпропетровській області міст збудуємо, а інші кажуть, ні, давайте в Тернопільській міст збудуємо. І от які, хто переможе, умовно кажучи, в кабінеті прем'єр-міністра за такі точечні регіональні програми, ті бюджети наступного року і отримують ці кошти. То тут як нам нашим виборцям краще думати про майбутнього кандидата в народні депутати пробивного, який буде там вибивати в міністерствах і в кабінеті міністрів якісь кошти на свій округ, чи того депутата, який змінить ситуацію і не треба нічого пробивати? Треба йти паралельно двома шляхами. Перший шлях – це мажоритарники, які йдуть по Тернопільщині від партії «Сила і честь». За них потрібно голосувати, щоб вони доносили проблему сіл, міст і регіонів до центральної влади. А з іншого боку, голосуйте за партію «Сила і честь» у виборчому бюлетені, що дозволить рівномірно направляти кошти в місцеві бюджети, і щоб в майбутньому ми притримувалися єдиних стандартів до розподілення коштів на регіони. Оскільки чим більше коштів через податки піднялося наверх, сплативши податки, тим більше коштів назад спуститься вниз, на ті самі регіони. І таким чином, чим більше коштів буде, потенційно коштів в регіональних бюджетах, тим більше місцеві податки, місцева влада зацікавлена, щоб більше збирати податків зі своїх місцевих підприємств. Причому вона має бути зацікавлена не через пресинг і через перевірки, а через мотивацію. Будь ласка, будь прибутковий, плати податки, і кошти будуть вертатися сюди на регіон, на розвиток твого бізнесу, тому що інфраструктура, мости, дороги, це все буде вкладатися для тебе. Є вже підрахунки, що в середньому в рік через погані дороги Україна в цілому недоотримує близько 0,8% ВВП. Це декілька мільярдів доларів США. Той же Київ через пробки, через недостатню кількість мостів і низьку мережу метро недоотримує в рік щонайменше 1 мільярд додаткових податків і зборів. Я вже мовчу про бізнес. Коли зранку в місто стоїмо 2 години, вечором з міста стоїмо годину. І ця проблема, на жаль, стосується кожної міст-мільйонник, можливо, і Тернопіль вже так само. Вже добирається і до Тернополя. Ось бачите, так. На жаль, основна проблема в регіонах, ми всі віддали під забудову ділянки, а дороги не розширюємо. Наприклад, в Сполучених Штатах, от в Нью-Йорк візьмемо, там 30% території міста – це дороги. В нас, якщо 5% території міста є дороги, це добре. А мені здається, що навіть менше. На дороги, на розширення дорожньої інфраструктури
на естакади, на мости потрібно виділяти набагато більше коштів, бо ми просто захлинемося, і наше місто, ваше місто, воно перестане бути інвестиційно привабливим для інвестора. Бо приходить компанія, хоче побудувати, наприклад, завод, а в неї велику складову складає логістика. Якщо з точки А в точку Б добиратися годину або дві, він прийме рішення перейти в інший обласний центр, де немає проблеми з дорожньою інфраструктурою. Пане Андрію, у вас, даруйте, в програмі є таке одне страшне слово – деолігархізація. Таким чином ви визнаєте, що в нас зараз олігархічна економіка, тобто невеличка частина людей, українців, володіють 90 чи може більше процентами всієї економіки і відповідно впливають, а то й формують уряд, владу. Є таке. Якщо ми говоримо про економіку, то олігархізація в першу чергу пов'язана з тарифами, оскільки більшість компаній, які мають монополію, вони працюють в соціальній сфері. Це житлово-комунальне господарство, це ринок електроенергії, ринок газу. Таким чином, коли ми говоримо деолігархізація, мається на увазі в першу чергу демонополізація. Нам потрібно знищити монополії, які є в ключових секторах економіки, послуги яких отримують 90-95% споживачів. А як їх знищити? Тут ми маємо на увазі в першу чергу, наприклад, ті ж самі обленерго. Так. Лише, от, наприклад, якщо ви хочете підключитися до електроенергії, ви йдете в одне обленерго, вам починають руки викручувати, фіксований тариф ставлять і так далі. Якби в цьому сегменті було 3-4 постачальники послуг, кожний би з них за вас змагався, щоб саме ви з ним заключили договір на отримання послуг електроенергії. І так у всьому світі. В Сполучених Штатах 3 або 4 компанії надають вам послуги електроенергії. А так зване обленерго – це є транзитер. Він доставляє електроенергію від виробника її до такої сервісної компанії. Саме обленерго не має права продавати послугу споживачу. Коли з'являється конкуренція, з'являються бізнес-моделі, і кожна компанія, постачальник таких послуг, намагається вам дешевше продати свою послугу, а заробити додатково на чомусь іншому. Я тут, для прикладу, можу привести ринок авіаперевезень. Пам'ятаєте, до 2015 року, до того, як ми підписали конвенцію про відкрите небо, наприклад, по напрямку Київ-Варшава, в нас була одна українська компанія, одна польська. І квиток коштував 150-200 євро. Зараз, якщо за 3-6 місяців ви можете купити квиток за 9 євро. Тому що 10 авіаперевізників ви можете будь-якого вибрати. А вони вже, використовуючи свою бізнес-модель, намагаються додатково на чомусь заробити. Але основна послуга для вас є дешевою. Там зрозуміло, кожен має свій літак. А тут одна пара дротів підходить до моєї хати. Як я буду вибирати постачальника, коли хтось один є власник цих дротів? Чи постачальник, я щось занадто просто це все так, розумію? Постачальник буде платити компанії, так звані обленерго, за послуги по доставці електроенергії. Але всі відносини між сервісною компанією вона буде мати з вами. Обленерго не буде мати до цього відносини. І так само в майбутньому буде з газопостачальними компаніями. На сьогодні газ вже і постачають, і добувають в Україні дек 20, можливо, 30 компаній. Але, як ви знаєте, всі вони транспортують газ або по системі НАК «Нафтогаз» України, або по системі облгазів. Це завдання Верховної Ради змінити ситуацію? Це завдання Верховної Ради в тому числі. Плюс тут завдання, яке падає на так званий профільний комітет НКРЕКП, інші комітети і антимонопольний комітет, звичайно. Тут має бути так зване антитрастове законодавство, щоб не було монополії, щоб була конкуренція. Тоді ми зможемо залучити в економіку України іноземний капітал, тому що прийде та сама американська компанія, яка має цікаву бізнес-модель, дешеву бізнес-модель продажу своїх послуг, а з обленерго вона буде іншими шляхами намагатися додатково заробити і розрахуватися. Так само, як аеропорти. Чому дешевий авіаквиток? Тому що авіакомпанія майже нічого не платить за аеропортовий збір. Аеропорт на чому заробляє? На парковці. Так?
заробляє на дьюті-фрі, на продажі додаткових послуг, на рекламі і так далі. І авіаперевізники змогли переконати аеропорт завдяки збільшенню пасажиропотоку в 10 раз, ти будеш ці самі гроші на іншому заробляти. Ось таким чином має працювати усі ключові ринки споживчих послуг в Україні. Пане Андріє, ну десь зі всіх політичних партій, які беруть участь у виборах, тільки в двох не згадують питання земельної реформи і, зокрема, власності на землю. Ваша позиція? Наша позиція наступна. Земельну реформу потрібно проводити, але власниками землі мають бути українці. До тих пір, поки ми не підготуємо всю інфраструктуру для відкриття ринку землі, до тих пір, як не буде створений державний банк землі, який має управляти тією землею, що в державній власності, або від якої людина хоче відмовитися, продати її. До тих пір ми не маємо права дозволити українцям просто продати землю або юридичній особі, або іноземній особі, або навіть дати в заставу банку. Чому? Тому що, на жаль, на цьому ринку може з'явитися дуже багато шахраїв, які не дозволять українцю отримати за свій пай, за свій шматок землі тієї справжньої вартості, на яку він би розраховував. Таким чином, ще потрібно підвищити рівень фінансової грамотності населення, щоб звичайний громадянин зрозумів, які можливості в нього з використання його землі. Можливо, він сам захоче її обробляти, взявши кредит в банку. Можливо, він захоче її здати в оренду, не обов'язково продавати, якщо в нього є молоде підростаюче покоління. Таким чином, тут потрібно підготувати інфраструктуру протягом 2 років і після того повернутися до питання відкриття ринку і визначення, які гравці можуть на нього бути запрошені. Я розумію, що на сьогодні в цілому немає проблеми обробітку земель іноземними компаніями. У нас представлені великі гравці тут і агрохолдингами. Ось. Але, звичайно, вартість паю має підвищуватися. На сьогодні вона дуже сильно відрізняється від тієї вартості, яка є в Польщі. І це великий шанс для шахраїв заволодіти певними шматками землі, щоб потім по ринковій ціні їх вже продати або здавати. Ну, а який механізм, щоб наша земля, наші наділи були реально оцінені? Які для цього потрібні ще закони? Чому в нас земля в 5 разів дешевша, ніж в Польщі? Чи, скажімо скромно, в 3 рази? В 3 рази. Земля дешевша, тому що немає механізму продажу. Як коли ми підготуємо ринок землі, і продавець України зможе продавати цю землю, вартість паїв сильно зросте. Чому? Тому що для банка це стане заставний актив, який він потім зможе продати іншому учаснику ринку землі, якщо, наприклад, боржник не розрахувався. У всьому світі є ринок землі, де земля купується і продається, тому вона має вартість. У нас ринку землі з точки зору купівлі-продажу немає, тому вартість пая така низька. Тобто ця вся проблема не впирається в тому, щоб прийняти один закон – продавайте землю. Це обростає цілим, я б сказав, кодексом земельним. Так, тут потрібно встановити запобіжники, щоб українці, як більша частина яких, на жаль, з низьким рівнем фінансової грамотності, не виявилися в руках шахраїв і не були обдурені. Вже чимало випадків було, коли з тими ж об'єктами нерухомості, квартирами, коли без їхнього відома вносять в кадастри деякі зміни. Ми цього не маємо допустити. Це одразу негативно буде позначено і на виконавчій владі, і на законодавчій владі. Треба підготувати ринок. Україна ще не готова. Ваша партія «Сила і честь» має такі кадри, які можуть підготувати цілу низку таких законів, щоб потрошки нормально, зрозуміло, дохідливо для людей перевести земельні відносини в ринок, в реальний ринок? Звичайно, партія «Сила і честь» – це одна з найбільш кваліфікованих команд. В нас середній вік членів партії, які йдуть по списку,
складає 50 років. Тобто це люди, які вже досягли певного досвіду, мають певні заслуги. Крім того, 20% людей в нас мають ступінь кандидата або доктора наук, тобто це ті фахівці, які вже і в науці признані. В тому числі в нас є фахівці з аграрної сфери, в нас є фахівці по тарифам, з питань безпеки, з питань оборони, з питань макроекономіки банківської сфери. Ми неодноразово заявляли, що як тільки прийдемо до Верховної Ради, ми готові сформувати з командою «Слуга народу», з командою «Голос» коаліцію з метою негайно приступити до позитивних змін в країні, економічного зростання, втілення тих реформ, які, на жаль, попередня влада або побоялася, або не захотіла реалізовувати. Ну, а ваш лідер, пан Смішко, він же ж не є ні фахівцем в земельних сферах, ні в банківській сфері. Ігор Смішко – це лідер 21-го століття. Це ключовий фахівець, така глиба знань, досвіду, фаху в таких питаннях, як дипломатія, міжнародні питання, безпека, оборона. Це людина, яка вміє фахово підбирати фахівців з будь-яких питань, тому що в свій час він відбудував військову розвідку, він перебудував проукраїнську орієнтовану службу безпеки України. За останні декілька років він дав суттєві пропозиції щодо підвищення рівня безпеки в країні під час ведення бойових дій. Його фах, досвід, міжнародні зв'язки, особливо в країнах ЄС і в Сполучених Штатах Америки, де він працював дипломатом майже 5 років, дають підстави вважати, що він може бути найкращим прем'єр-міністром України, навколо якого може об'єднатися команда фахівців, вже зайнявши міністерські посади по всім ключовим сферам економіки. На жаль, на сьогодні, під час війни, під час окупації і необхідності приділення особливої уваги міжнародному і безпековому секторам, його досвід найбільш корисним буде саме на посаді прем'єр-міністра України. Я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у нас у Тернопільській студії наш гість, представник партії «Сила і честь», партія «Сила і честь» номер 2 у бюлетні на виборах до Верховної Ради України, Андрій Гайдуцький. Андрій Гайдуцький – економіст-міжнародник, кандидат економічних наук, банкір і експерт в питаннях міграційної політики. І, пане Андрію, не раз уже звучало і в ваших виступах, і в виступах ваших колег, що ви розглядаєте реально і скоро зарплату українців десь на рівні 700 тисяч доларів в еквіваленті. Ми маємо... Це реально? Ми Це маємо протягом 2-3 років ми маємо вийти на цей рівень, оскільки це ключовий такий маяк, який дозволить зупинити продовження масової міграції українців за кордон, оскільки це дозволить вирівняти рівень доходів порівняно з сусідніми країнами. Тому ми маємо до цього йти економічними шляхами. Чому я питаю про таку зарплату? Тому що десь приблизно таку зарплату отримують наші люди за кордоном. Так, особливо Польща, так. Чехія, Угорщина, Словаччина. Тут ключовим є якраз дві складові. Перша – це тарифи. Так, треба спробувати зменшити тарифи. І однією з складових тут є власний видобуток газу. Ми на сьогодні видобуваємо 21 мільярд, споживаємо десь 32 мільярди. Розвідані запаси газу в Україні 650 мільярдів кубометрів. Ми маємо сюди залучити і активніше працювати і державні компанії з видобутку газу, і приватні компанії, щоб ми повністю перейшли на газ власного видобутку, що дозволить знизити тарифи приблизно на 20-30%. То я вас правильно зрозумів, Україна може себе забезпечити своїм газом? Вона може себе забезпечити і ще експортувати. Чому всі ці роки це не робилося? Тому що були певні зв'язки у попередніх урядів, скажімо так, з проросійською владою, якій було вигідно нам імпортувати більш дешевий
російський газ, умовно кажучи, дешевий, напевно, за певну мзду, з тією метою, щоб ми сіли на так звану російську газову голку. А український газ добувався тільки по тій мірі, щоб його вистачало до населення. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що ми переходимо все більше на дійсно ринкові правила гри, наш основний кредитор МВФ вимагає, щоб в Україні були ринкові ціни на газ. Раніше чому для населення був дешевий газ? Тому що фактично Нафтогаз був збитковий, але ми через бюджет ці збитки покривали. І фактично Нафтогаз завжди був збитковий на 20-25 мільярдів гривень. Зараз ми взяли на себе вимоги, що ціна на газ має бути ринковою. В український газ, який добувається, домішується імпортований. Ми виходимо на ту високу ціну, яка є важким тягарем для українців, коли вони отримують ці платіжки. Таким чином, ми зможемо знизити суттєво вартість газу за рахунок власного видобутку і інших способів. Те, про що ми з самого початку говорили, потрібно зменшувати вартість кредитних ресурсів. Бо сьогодні на кожну гривню, яку я заробив, а якщо в мене є кредит, я мінімум 30 копійок маю віддати за кредит. Тому в Україні левова частина підприємств не кредитується. Вони своїми силами намагаються розвиватися. Тому що вони просто бояться цих захмарних кредитів. А якщо він його не зможе повернути вчасно, то банк через приватну виконавчу службу забере аграрну техніку, забере офісні склади і так далі. Ми ж знаємо, яка на сьогодні висока корупція в тих органах влади, які займаються, в тому числі, рейдерством. Можливо, у вас є інформація, а приблизно які кредити в наших сусідів? В сусідніх країнах, от я нещодавно дивився польську економіку, для бізнесу, залежно від того, на які потреби, це може бути і 2, і 3 відсотки, а лізинг може бути ще дешевше. Річних. Річних. Для населення... У нас 2-3 відсотки місячних. Ось. А для населення це може бути, якщо це звичайний неспоживчий кредит, це 5-6%, по споживчому кредиту 10-12%. В будь-якому випадку це в 5-10 разів дешевше, ніж в Україні. Ну, а все-таки ви, як майбутній депутат, як знизити ці тарифи на кредит? Як знизити ставки по кредитам? Так. Є 4 умови. Я вважаю, 4 механізми. Як це зробити швидше, ніж це робили в багатьох країнах. Перше, у нас був банкопад, як ви знаєте. Так? От колись було 180 банків, зараз 77. От я подивився, коли було 187 банків, ставки по кредитам для населення були нижчі, ніж зараз. Так? Коли банків стало менше. Крім того, в нас зі 100 найбільших банків світу працює тільки 6 банків. Тобто вся величезна банківська система світу, де переліквідність, де великі обсяги пасивів, які знаходяться в банківській системі, вони не знають, де їх розміщувати. Вже облікова ставка в Європейському центральному банку, кажуть, скоро буде від'ємною, вона зараз близько нуля. В США також знижується облікова ставка, тому що економіка в світі трошки перегріта, темпи її зростання падають, банки шукають, де вкласти гроші в які підприємства, де кому видати. І тут є Україна з такими космічними, я б сказав, ставками по кредитуванню. Звичайно, що ми маємо лібералізувати прихід іноземних фінансово-банківських установ в Україну. Їм має бути наш ринок цікавий. У нас 40 мільйонів населення, більше 20 мільйонів населення і близько 2 мільйонів підприємств, які потенційно могли би бути клієнтами нових фінансово-банківських установ. А у нас за останні 5 років один банк з'явився. З Китаю прийшов, і то він майже не працює. І в мене питання, чи говорив з ним хоч раз Нацбанк? Чому ви не наповнюєте цей банк капіталом? Чому він не розвивається? Таким чином, перше, ми маємо сприяти залученню нових фінансових інститутів, приходу їх з-за кордону, що дозволить здешевити. Друге, це українські мігранти.
Щороку українці за кордоном заробляють близько 100 мільярдів доларів. Фактично, це стільки, скільки вони заробляють в Україні. Таким чином, ми маємо ще одну економіку за кордоном. І з нас уже весь світ сміється, чому ми, маючи мільйони отаких маленьких потенційних інвесторів, не розробляємо політику залучення цих коштів в Україну. От за минулий рік зі цих 100 мільярдів от Україна отримала тільки 11. Я розумію, десь 50 мільярдів пішло на споживчі витрати, на проживання, на харчування і так далі. Але все рівно, який потенціал, які кошти залишаються в країнах їх перебування, які можна б направити в Україну. Бо є багато прикладів, коли вихідці з України, української діаспори інвестують в Україну. Але чим вихідці з України для України вигідніші, ніж іноземні інвестори? Коли іноземний інвестор відкриває карту, в нього перед очима 200 країн. І він вибирає, куди вкласти, дивиться інвестиційний рейтинг і так далі. Коли вихідець з України відкриває карту, у нього дві країни перед очима. Або країна працевлаштування, або наша країна. Ну що він знає там про Швейцарію чи про Австрію і так далі. А тут він знає людей, він знає, які можливості є. Що в нього там є? Це гроші є, це технології є, це знання і це зв'язки. Якщо ми розробимо мотиваційну політику залучення цих коштів сюди, ми отримаємо дуже потужний і дешевий капітал. А ці ж гроші попадають одразу в банки, в банківську систему. І до тих пір, поки наш маленький інвестор розпочне якийсь проєкт, ці гроші вже працюють і вже знижують ставки по кредитам. І так, насправді, в багатьох країнах, які розвиваються, які мають велику діаспору за кордоном, але які працюють для залучення цих коштів на батьківщину. Тут багато інструментів, як ці кошти залучити. Такі країни, як Ізраїль, Ірландія, Туреччина та ж Південна Корея, в свій час вони мотивували залучення грошових переказів від своїх діаспор, іммігрантів для розвитку рідної країни. Третій механізм, який ми бачимо, це амністія капіталу. В свій час українські багатії за останні 20-25 років вивели за кордон щонайменше 100 мільярдів доларів. Звичайно, частина цих коштів в якісь активи матеріалізувалася і так далі. Але частина ресурсів, ми знаємо, знаходиться на рахунках в банках іноземних держав, в тому числі з пільговим оподаткуванням, такі як Кіпр, Австрія, Голландія, Великобританія. Ми хочемо їм сказати, що повертай ці кошти на батьківщину, ти їх можеш тут витрачати на будь-які цілі. Ми тобі поставимо або нульову, або мінімальну ставку їхнього оподаткування. Не стандартну 18 чи 20%, а мінімальну. Ми в тебе не запитаємо, звідки ти ці гроші взяв. Єдине, що ти маєш доказати, що вони не отримані злочинним шляхом. Якщо ти їх в свій час виводив через торгові операції, через експорт, це не проблема. В законодавстві. Так, так. Але єдина умова, ці кошти мають в Україні щонайменше там 6-12 місяців пролежати. І я впевнений, що частина інвесторів, багатіїв або розширять своє виробництво, або захочуть щось нове створити. Світ має багато прикладів, близько 15 успішних прикладів, коли такі місцеві багатії повертали кошти на батьківщину. Саме цікаве, що ми тут говоримо не тільки про тих олігархів із списку Forbes. Це можуть бути сотні тисяч людей, які в свій час виявили або хочуть завести на батьківщину там, 50 тисяч доларів, 100 тисяч доларів, 200 тисяч. От найбільш успішна амністія капіталу була проведена в Індонезії у 2017 році. Кошти зайшли в сумі 387 мільярдів доларів, але там велика країна, там 200 мільйонів живе. Але, вдумайтесь, майже 1 мільйон людей були заявниками, які захотіли завести гроші. Тобто, коли ми говоримо про амністію, це не тільки олігархи. Це великий, середній, можливо, навіть малий бізнес, який через торгові операції в свій час за кордон вивів кошти. Крім того, це можливість амністувати активи, які в них за кордоном є. І ми теж за це не візьмемо з них так званий податок або штраф. Але в майбутньому, коли він захоче продати цей актив, вже тоді він сплатить так званий податок. І останнє, якщо можна, я закінчу. І останній активний дієвий механізм швидкого наповнення грошей в економіку – це приватизація.
На жаль, попередня влада гальмувала цей процес. У нас більше 3000 державних підприємств досі в державній власності. Тобто ще є що приватизовувати. Ще є що приватизовувати. На жаль, більша половина з них це або збиткові, або напівмертві. Але там можуть бути, перше, земельні ділянки, на які можна щось будувати. Друге, якась інфраструктура, яку можна використати або перепрофілювати. Як не дивно, я в свій час працюю, займаючись приватизацією, бачив, коли купуються недобудови, в тому числі індустріальні, а на них будується житло. Міняється профіль, і це користь і створення робочих місць, і нове житло будується, платиться земельний податок. Через механізм приватизації можливо залучити в Україну також 5-10 мільярдів доларів. Але тут важливіший момент є так звана інфраструктурна приватизація, або правильно назвати її концесія. Це коли ми порти, дорожню інфраструктуру, аеропорти. В Україні ж велика кількість аеропортів в обласних центрах, які не працюють, в деяких районних центрах, яка залишилась після Радянського Союзу, тому що ми ж будували військову країну. Ну, у нас є проблема з нашим аеропортом. Так, точно. Тому все це передається, умовно кажучи, на 10-15 років управління з інвестиційними зобов'язаннями. Фонд держмайна контролює виконання інвестзобов'язань. Якщо вони не виконуються, то договір розтягається, воно вертається в державну власність. Але найбільша проблема – це дороги. То, що ми з вами спочатку говорили, мости. Київ, Дніпро, Запоріжжя потребують близько 10 мостів. В держави немає грошей на їх добудову. От візьмемо Київ. В Києві до 2025 року мали збудувати дві гілки метро, два мости і 10 естакад. Кличко сказав, що до 2021 року буде тільки дві станції метро. Ну, якщо в тебе нема грошей на інфраструктуру, а місто вже задихається, ну віддайте цей міст новий на 20 років концесію. Інвестор його будує, 20 років ним управляє, тобто в'їзд платний. А в Штатах, наприклад, Нью-Йорку, всі мости платні. Безкоштовні вони для громадського транспорту, для медичної швидкої допомоги і так далі. Вся соціальна інфраструктура залишається. А через 20 років він передається місцевій владі в управління. Але міст буде завтра, а не через 10-15 років. Тобто, якщо говорити простіше, я маю гроші, я поремонтував наш, там у нас є така проблема, Гайовецький міст. Я собі там сів на тумбочку, на 20 років беру по 3 копійки, скажімо, хто приїжджає. Відклав свої гроші і через 20-25-15 років віддав назад міст вже готовий. Не хочеш платити – об'їжджай. Але можемо для незахищених слоїв населення зробити безкоштовно і для громадського транспорту. Ну, знайдіть для Тернополя такого інвестора. Або щось... Законодавство. Законодавство треба зробити. От зараз тільки завершується підготовка закону про концесію, але, на жаль, він ще в останньому читанні не проголосований. Тому ми виступаємо за те, щоб такий закон був проголосований. Це дасть поштовх приходу капіталу приватного в інфраструктуру. Тут я недавно, у нас в партії йде колишній вихідець з Туреччини, він вже 30 років в Україні живе. Він теж каже, в Туреччині майже всі мости платні. Пане Андрію, це все добре, задуми, але це все може впертися в таку страшну, чи може не дуже страшну річ, як корупція. Я трошки так, вас можна вкраду одну хвилину часу. Звичайно, так. Так, нагадаю нашим, чи може повідомлю нашим глядачам, пару цитат скажу. Чим більше в державі корупції, тим більше законів. Це сказав римський історик Публій Тацит, це десь ще на початку нашої ери. Інша цитата. Той, хто отримує хабар, так само, як і той, хто його дає, обидва підуть у пекло. Це сказав ісламський пророк Мухаммед. Це той, зі слів якого написаний Коран. Ну і наш пророк Любомир Гузар. Наша країна кишить корупцією. Це відомо всім в Україні і поза її межами. Корупція – це щось дуже погане, це крадіж. Ну, Любомир Гузар вмів так сказати. Однак, наскільки всі ті, хто збагачується за допомогою хабарництва, чи розуміють вони, що це гріх? Ну, бачите, очевидно, корупція існувала ще з доісторичних часів, відколи, очевидно, існує влада.
Але більшість, ну я там ще багато є цитат, але більшість, бачите, зводять корупцію до якоїсь моральної чи аморальної норми. Як ви вважаєте, тут більше чого? Все-таки якоїсь законодавчих недоліків? Чи це все-таки якісь більше проблеми виховання? Це проблема виховання, проблема кругової поруки. Чому перша особа держави не може довести справу по посадці п'ятої особи держави? Тому що в свій час п'ята особа держави мала якісь відносини з першою особою держави в державі. І таким чином в них є якісь або були колись інтереси. І з-за цього, на жаль, він не може дозволити п'ятій особі в державі сидіти в в'язниці, так. Тому що все це потягне, що і перша особа сяде в ту в'язницю. І таким чином оце все з року в рік тягнеться, як ви знаєте, колишнє керівництво держави, воно було і в попередній владі, і в попередній перед попередньою владою, а там, зрозуміло, за 20 років політичної діяльності на кожного з них є отака папочка, і ніхто не зацікавлений, щоб хтось з колишніх друзів, знайомих сів у в'язницю, оскільки все це призведе просто до ефекту доміно. Ну, як казав один з таких публічних лобістів вашої партії Дмитро Гордон, коли його запитали, як побороти корупцію, він казав, все, це дуже просто, все залежить від політичної волі так, першої точно. Особи в державі. Політична воля, ми вважаємо, що має бути незворотність покарання. То якщо вже є рішення суду, яким чином відбувається так, що він до сих пір не в місці позбавлення волі. Скільки випадків, дивіться, за останню каденцію Верховної Ради з 13 депутатів зняли недоторканність. Хоч один сидить? Жоден. Хоча є і відеозйомка, і фотозйомка, і матеріали НАБУ, жоден не сидить. Як може вплинути на цю ситуацію Верховна Рада, конкретні депутати? Ви? Тут потрібно починати з політичної складової. Ми виступаємо за зняття недоторканності з президента, з інституту Верховної Ради, з інституту суддів. Для того, щоб всі були в рівних умовах і для того, щоб кожен приймав те рішення, розуміючи, що йому за нього, можливо, прийдеться нести відповідальність. Тому він 10 разів подумає перед тим, як поставити свій підпис або натиснути кнопку, щоб проголосувати за якийсь грабіжницький чи закон, чи постанову. Ну, бачите, ну, зняття ж недоторканності, воно ж не знищить кругову поруку, так. Кумівство і всяке інше. Це ж як в маленькому селі один одного знають, їх що ж, один проти одного свідчити будуть. Звичайно, тому наша політична сила виступає, щоб в економіку, в уряд прийшли професіонали, щоб вони були аполітичні повністю. Політики мають лишитися у Верховній Раді. Крім того, ми виступаємо за те, щоб такі органи, як та ж Служба безпеки, щоб вони не займалися економічними проблемами, тому що, на жаль, при попередній владі дуже багато питань економіки кришували органи безпеки, першочергово Служба безпеки України. Таким чином, дуже важливо, щоб кожен почав займатися своєю справою, щоб і податкова, і митниця стали прозорішими, щоб там запустилися так звані цифрові технології, і щоб людський фактор був зведений до мінімуму. Це тут дуже ми вже відчули тут незах, зокрема в сфері надання адміністративних послуг, коли заносиш заяву в єдиний центр і прийшов через кілька днів, і тобі видали ту довідку, яку треба, не треба бігати, не треба там шоколадки носити, не треба. Це на нашому крім рівні. Крім того, важливою умовою зменшення корупції, так як ми спочатку говорили, є децентралізація. І Ігор Смішко, і партія «Сила і честь» виступає за те, щоб дати по максимуму можливостей і прав на місця, на регіональний рівень, а за центром лишити тільки контроль, нагляд. Тоді відпадає спокуса приймати участь в тих рішеннях, які мають приймати регіони.
Ну і дивіться, під кінець я би все-таки ще раз хотів повернутися до персони вашого лідера Ігоря Петровича Смішка. Ну він же ж був в СБУ. Він має, ймовірно, має доступ до багатьох, великого компромату на багатьох політиків. Я не думаю, що він не має. Чи не буде в нього спокуси при зайнятті якоїсь державної вагомої посади, чи якщо ваша партія займе серйозну нішу в Верховній Раді, щоб активно впливати на якусь державну політику. Не буде це йому цими ниточками, за які він буде в інтересах своєї політичної сили, чи, не дай Бог, в своїх особистих інтересах це використовувати? Ви, можливо, бачите, скільки бруду зараз л'ється в інтернеті проти команди Ігоря Смішко, тому що його олігархи бояться. Адже нас не підтримує жоден олігарх, у нас немає бікбордів, у нас майже немає ніякої реклами, деякі канали нас майже не пускають на теледебати. Все це говорить про те, що вони бояться Ігоря Петровича Смішко. Але він як справжній офіцер, як людина, яка в свій час підписала і документи по військовій таємниці, і по державній таємниці, він не має права в публічну плоскість виносити будь-яку інформацію, пов'язану з тими чи іншими персонами, в тому числі олігархами. Для цього є відповідні органи прокуратури, органи ДБР, НАБУ і так далі. І якщо в майбутньому, або вже якщо є по якимось з них пакети документів, завдання керівництва держави, я вважаю, це ота політична воля. Не заважати прозорому процесу встановлення правди, винувата людина чи не винувата. Приймав він участь в тій корупції, про яку факт якої доведено, чи не приймав. Я думаю, що завдання лідера майбутнього голови уряду і президента також в тому, щоб максимально справедливо виносили це рішення по кожному факту корупції. І таким чином жодний політик, чистий політик, не буде журналістами або громадськими активістами звинувачений в тому, що він сприяв або не сприяв в, як то кажуть, висвітленню фактів корупції. Ну, я сподіваюся, що наше громадянське суспільство ще не настільки розвинене, тим не менше вже спроможне оцінити діяльність того чи іншого політичного активіста чи державного діяча і помітити там, де в нього справді якесь вболівання за всенародну справу, а де відстоювання особистих чи якихось корпоративних інтересів. Ну, то я побажав би вам на завершення нашої розмови, щоб ми в діяльності вашої майбутньої фракції Верховній Раді приймали такі закони і поводили себе так, щоб ми, представники громадянського суспільства, могли сказати людям, тим, які за вас голосували, що ви зробили правильно і мудро. Так. Наша партія називається «Сила і честь». Ми йдемо другим номером в списку в бюлетні до дострокових парламентських виборів. Наша завдання – це зробити сильну економіку, чесну владу. Якщо ми цього досягнемо, то малий і середній бізнес почне краще розвиватися, економіка почне рости швидшими темпами в 7-8%, а це означатиме, що ми почнемо обганяти наші сусідні економіки за темпами росту, і українці почнуть вертатися на батьківщину, а Україна стане цікавою для іноземного інвестора. Тому прошу підтримати нас на позачергових виборах до Верховної Ради і проголосувати за другий номер у бюлетні до Верховної Ради. Дякую за увагу. Я нагадаю, що у нас в студії був представник партії «Сила і честь» Андрій Гайдуцький. Хто підключився до нашої програми трошки пізніше, я нагадаю, що
Ми з паном Андрієм розглядали питання здебільшого економічного характеру, оскільки пан Андрій є кандидатом економічних наук, економіст-міжнародник, банкір колишній і фахівець у справі міграційної політики. І ми розглядали такі питання, які зафіксовані в програмі партії «Сила і честь» стосовно блоку економіки. Ми розглядали питання, чому в Україні такі дорогі кредити і як зробити їх дешевшими, і що може зробити Верховна Рада в цій сфері. Ми розглядали питання і проблеми наших заробітчан, українських мігрантів, і говорили про те, як їх повернути додому. І також цілий блок питань, що стосується такого ганебного явища, як корупція, і як представники, майбутні представники партії «Сила і честь» у Верховній Раді намагатимуться здолати це ганебне явище. На все добре, до зустрічі в нашій студії. Дякую за увагу.